Вітаю, мене звати Міхальков Сергій, я дата-журналіст, аналітик в Text.org.ua. І сьогодні ми хочемо розказати про один із напрямків нашої роботи: це боротьба, дослідження російської дезінформації. Я буду сьогодні розповідати разом з моєю колегою, це Наталка Романишин. Вона в нас NLP-дослідниця, займається саме алгоритмами, машинною мовою, за допомогою яких ми саме працюємо з інформацією, обробляємо інформацію, потім робимо наші матеріали та висновки. Я зараз розпочну з презентації. Зараз я поширю. Отже, ми сьогодні хочемо презентувати, окрім того, що будемо розповідати про саме метод нашої роботи з російською дезінформацією, ми хочемо також розповісти про останній наш моніторинг російської дези, який вийшов буквально вчора. І він саме більшою частиною своєї стосується аналізу передвиборчої кампанії в Росії, яка там розпочалася, і саме з дослідження наративів Путіна, що він буде використовувати, що буде використовувати офіційна пропаганда для того, щоб переконати росіян проголосувати за Путіна. Ми розуміємо, що це в принципі не справжні так вибори, що це вибори без альтернативи, але все ж таки починаємо також займатися дослідженням саме цієї виборчої кампанії. Так, одну секундочку. Якщо коротко про Text.org.ua, то ми займаємось як класичною журналістикою, тобто у нас є репортажі, новинна стрічка, та робимо ставку на штучний інтелект саме за допомогою мови програмування. Різних механік, механізмів ми робимо такі дата-проекти, з якими можете ознайомитись у нас на сайті. Зокрема, ми, як я сказав, працюємо з російською дезінформацією. У нас є вкладка «Дезінформація», де можна ознайомитись, побачити всі наші моніторинги. Ми намагаємось моніторинги російської дези презентувати, випускати щотижня. Бувають іноді в нас перерви для того, щоб ми переглянули власну стратегію, та й пропагандисти іноді йдуть на вихідні, тому там менше новин для аналізу. Зокрема, у нас є такі результати, що ми аналізуємо ключові теми російської дезінформації. Спочатку старі моніторинги у нас фокусувалися саме на такій лінії. Ми виділяли головні теми – це бойові дії, це санкції та економіка, та російська дипломатія та загрози саме Заходу. Я зараз коротко розкажу про що ми робимо з моніторингами, а вже Наталка розповість більше про саме механіку та методологію роботи. Як я сказав, спочатку ми виділяли лише три головні напрямки. Це щодо статистичної інформації. Потім ми вирішили, що треба фокусуватися також на конкретних новинах, і зараз виділяємо основні теми тижня в російських наративах і виділяємо, на яких саме новинах концентрується російська пропаганда. Окрім цього, ми займаємося і дослідженням наших вітчизняних українських сайтів сміттярок. Спочатку, після початку повномасштабного вторгнення сміттярки, трішки, скажімо так, відмовились від відкритих якихось проросійських наративах або деструктивних наративах, але зараз сміттярки знову ожили, і вже цього року ми вже випустили декілька моніторинг, що вони виходять раз в місяць, і ми саме аналізуємо, що було на вітчизняних сміттях.
Останній наш моніторинг він показав, що дуже багато новин починають присвячуватись саме внутрішній політичній кухні в Росії і пов'язано це з виборами. Ну, наприклад, перше, де ми бачимо, це січневий моніторинг. Він показав, що новина про збір підписів на підтримку самовисування Путіна на виборах президентських, ця категорія новин обігнала навіть новини про те, що Україна програє на полі бою, про дипломатичні якісь новини. І ця тенденція вже простежується на протязі також грудня. Зокрема, перед цим ми робили моніторинги, де головний кластер новин був пов'язаний з прямою лінією Путіна. Перед цим було також новини про візит Путіна на Близький Схід, і звичайно, новини про те, що Путін оголосив, що він збирається йти на президентські вибори. Останній наш моніторинг, як я сказав, він вийшов вчора. Ми виділили головні теми, це пов'язані з Путіним. Це теми, які були пов'язані з обстрілами Росії, і це теми, де Україну звинувачують в бідах Європи. Що тут цікавого? Ну, розпочнемо ми з обстрілу по Білгороду. Так, в принципі, це був перший раз, коли новини про те, що Україна обстрілює російську територію, займали домінуючу позицію. Саме вони потрапляли в рейтинг топ-10 найзгадуваніших, але все ж таки ми розуміємо, що після того, як були сильні удари по Білгороду, пропаганда, звичайно, почала про це активно писати. Зокрема, тут цікаво про те, що вони одразу яке порівняння? Вони порівнюють, звичайно, вже Україну з нацистами, які б'ють по Білгороду, по мирним росіянам, тому що в Україні нічого не виходить на полі бою. І поряд з тим вони удари, які були здійснені Росією по Україні. А якщо згадують, вони обов'язково роблять примітку про те, що ось дивіться, Україна б'є по мирним мешканцям, мирним росіянам, в той час як росіяни б'ють лише по воєнній інфраструктурі. Ну, звичайно, обов'язково повідомляють, що про знищення натовських інструкторів, про знищення воєнних цілей в Україні. Що стало ще символічно, про те, що удали по Бергороду, вони намагаються також пов'язати з тою допомогою, яку дає Україні Захід. Тому, звичайно, вони зараз приводять до такого рівня, що Захід дозволяє Україні бити по мирним мешканцям і навіть для цього надає відповідну зброю. Це лягає в ту концепцію наративів про те, що Росія воює насправді проводить СВО, так насправді проти заходу просто на території України. Ми помічаємо, що ну я одразу скажу, що ми не політологи, і ми робимо поки що висновки на основі тої інформації, з якою ми працюємо. Тому, звичайно, наші висновки ґрунтуються саме на великої кількості даних, які гуляють в російському інформаційному просторі. І ми вже сьогодні бачимо, що коли розпочалася передвиборча кампанія, то виділяються головні наративи, які ми думаємо будуть використовувати в передвиборчій кампанії, які будуть домінувати. Ну, зокрема, перше, звичайно, це протистояння Заходом. Цікаво, що ми намагаємось виявити, як кластеризуються та збираються новини про протистояння з Україною, але зараз поки що йде лише протистояння з Заходом.
Тобто вони говорять про що захищають свій спосіб життя саме перед від Заходу, а не перед Україною. Ну, звичайно, вони не можуть просто сказати, що Україна це стійка, сильна держава, яка може протистояти. Тому всі поразки, недопрацювання в ході війни вони списують на те, що Росія воює саме з Заходом. Потім і інші наративи це повернення величі Росію, Make Russia Great Again, так. Потім йде багатополярність. Звичайно, це і Путін, це на телеканалах, це в російських ЗМІ. Дуже багато пишуть про багатополярність, про те, що Росія на острії цієї боротьби, про те, що Росія змогла кинути виклик, так їй допомагають Китай. Вони багато пишуть також про союзників Росії. Зараз, що цікаво, почали писати про Північну Корею також. Ну і звичайно, з'являються новини про Іран. І ось мотив про те, що Росія бореться за встановлення справедливого багатополярного світу, він, звичайно, також буде одним з головних елементів виборчої кампанії Путіна. Ну, звичайно, один з ключових наративів також це відстоювання традиційних цінностей. Ми не знаходимо поки що якихось конкретних пояснень, що саме це за цінності. Так, ну, в принципі, ми знаємо, що це про що вони говорять зараз. Я детальніше скажу в іншому слайді. Старту ЗМІ, так. ЗМІ роблять, по-перше, з Путіна кандидат від народу. Вони, наприклад, останній моніторинг нам показав, що коли російські ЗМІ пишуть про те, що Путін розпочав свою виборчу кампанію, вони паралельно говорять про інших кандидатів, так? Але якщо інших кандидатів вони згадують сухо, лише інформаційно говорять, що той чи інший кандидат подав свою заявку, то Путіна вони обов'язково новини про Путіна обов'язково підкріпляють якимись компліментами, так, звучали заяви, що он настоящий мужик, он лучший лідер, которого ми заслужили, Путін президент всього міра, ну і тому подібне. І ми знаємо, що такі історії, які сентиментальні, душевні від Путіна, російські ЗМІ також обов'язково підхоплюють та поширюють. Ну, наприклад, про те, що Путін там, як звичайний росіянин, любить їсти яйця, або про те, що він може там на Новий рік з'їсти олів'є або шубу, про те, що Путін спілкується з простими звичайними людьми, підкреслюючи таким чином його гуманність, так, його любов до росіян. Потім інше цей посил меседж, який з'являється у ЗМІ, що Путін він справжній захисник Росії від Заходу, від геїв. Як ми знаємо, зараз в Росії розпочалася кампанія проти ЛГБТ спільноти, так, і ось в принципі, якщо ЗМІ лякають росіян цими нетрадиційними орієнтаціями від Заходу, то Путін людина, яка зупинить проникнення цього способу життя. Потім розповідають дуже багато про досягнення Росії за всі ці роки, коли правив Путін у Росії. Звичайно, це обов'язковий елемент про те, що за Путіна Росія досягла економічного суверенітету, так, зменшила залежність від західних країн майже у всіх сферах. Також ЗМІ дуже багато йде те, що я назвав свято народного соціалізму. Це майже кожні останні повідомлення. Це про те, що в Росії збільшуються соціальні виплати для різних верств населення. В першу чергу це пенсіонери, бюджетники,
Я так розумію, що таким чином просто хочуть мобілізувати те, що ми називаємо глибинним народом Росії, так мобілізувати бюджетників на підтримку режиму, який зараз існує. Звичайно, що не обходиться без порівняння Путіна з іншими західними лідерами. Тут цікаво, що ми поки що не бачимо яскравого протиставлення Путіна, наприклад, із Зеленським, так і взагалі була інформація про те, що офіційна пропаганда планує відмовитись або дала наказ методички про те, що Зеленського не називати президентом України, а просто його іменувати як Володимир Зеленський. По деяких ЗМІ, по деяких онлайн даннях ми це бачимо, ми спостерігаємо. Дійсно, Зеленського називають просто Володимир Зеленський, а Путіна порівнюють, в принципі, з західними лідерами. Ну, яскравий приклад, це порівняння його протиставлення саме з Байденом, з кандидатом в президенти, з діючим президентом і кандидатом в президенти США, і порівняння, де яким чином дивіться, Путін це енергічний Путін, незважаючи, ну, вони не пишуть про бік Путіна, але все ж таки прослідковується теза про те, що незважаючи на те, що він вже не молодий, але він повністю наповнений енергією та бажанням продовжити всі свої починання, так, для того, щоб повернути велич Росії. Зараз також ми прослідковуємо активне підключення регіонів, регіональних ЗМІ, де чиновники різних рівнів активніше агітують саме за Путіна. Ну, що очевидно, так, бо дана команда зверху. І ось звідси виходить інші меседжі, точніше, інше направлення новин – це гасіння всіх інформаційних пожеж. Наприклад, нещодавно так стало відомо, ми помітили, що в Росії зросли сильно ціни на яйця, то, звичайно, це був інформаційний вибух, оскільки дійсно почали розбиратися спочатку в проблемах, чому так сталося, то зараз як центральні, так і регіональні ЗМІ знайшли пояснення, тому що збільшилися доходи у росіян, тому що збільшився попит той, хто раніше не міг собі дозволити використовувати цей білок, зараз активно його використовує, тому Росія не змогла справитись з попитом. Звичайно, ЗМІ почали провину перекладати на уряд, а не на Путіна, саме не на керівництво такого рівня. Ну і в уряді сказали, так, дійсно, ми зробили помилку, якщо Путін нам дасть шанс, ми намагаємося її виправити. І ось таке гасіння інформаційних пожеж, воно, в принципі, відбувається, ну, кожного тижня в наших моніторингах ми щось помічаємо. Наприклад, до цього були ціни на пальне. Коли якісь професійні видання економічного спрямування в Росії починають писати про проблеми, там ціни на пальне або здорожчання автомобілів, про дефіцит інгредієнтів для шоколаду, звичайно, інші ЗМІ знаходять якогось експерта, який говорить, що ні, все чудово, що подорожчання автомобілів ось буде зупинено, оскільки Росія розпочне пришвидшить виробництво власних автомобілів. Ціни на пальне будуть стабілізовані, бо 1, 2, 3. І ось на кожний якийсь виклик у ЗМІ знаходяться свої власні експерти, які починають говорити, що ситуація покращиться. Ми це бачимо і на прикладі підвищення банківської ставки в Росії. Ну, зокрема, минулого року Російський центральний банк 4 рази збільшував ставку, і звичайно знаходилися експерти, які говорили: ось, трішки почекайте, і ситуація зміниться на краще. Ну, це якщо коротко про те, з чим ми виходимо в 24-й рік, і таких новин в російських ЗМІ по мірі наближення саме дати президентських виборів буде все більше і більше. Зараз я, мабуть, передам слово Наталі, яка розповість вже про те, як ми працюємо.
Так, всім привіт. Ще раз нагадаю, в текстах я є частиною команди, яка займається дослідженням російської дезінформації і спеціалізуюся конкретно у сфері обробки природної мови. Сьогодні я трішки детальніше розповім технічні закуліси, як ми робимо наші щотижневі моніторинги, які виходять за підтримки Національного демократичного інституту NDI. В середньому за тиждень ми отримуємо приблизно 500 тисяч російських новин з близько тисячі сайтів. Ці дані збирає і надає нам компанія Semantic Force. Тобто це велика кількість текстів, які, щоб прочитати і отримати певне розуміння, інсайти, проаналізувати, знадобиться дуже багато часу. На щастя, зараз є багато інструментів опрацювання текстових даних, які можуть допомогти нам автоматизувати цей процес. Одним з таких інструментів є topic modeling або моделювання тем, про які я б хотіла поговорити сьогодні детальніше. Що це взагалі таке? Це інструмент аналізу тексту для виявлення прихованих семантичних структур в тілі тексту, який дозволяє нам ефективно аналізувати великі обсяги даних, об'єднуючи документи, тобто частини текстових даних, в кластери. Загалом наш пайплайн виглядає тут на слайді. В першу чергу ми підготовляємо дані до тематичного моделювання, тобто очищуємо ті тексти, які були надані нам семантиком від деяких новинних артефактів, посилання HTML-тегів, видаляємо дублікати, оскільки іноді різні джерела публікують ту саму новину, та розбиваємо новину на абзац. Потім ми вбудовуємо їх у Sentence Transformer. Це така модель, яка перетворює текст в числові значення, які можна в подальшому використовувати для машинного аналізу. Конкретно ми використовуємо модель MiniLM. Це багатомовна нейронка, яка навчена на паралельних даних для 50 плюс мов. І що важливо для нас, вона включає розуміння російської мови. Потім ми використовуємо ці ембеддинги як вхідні дані для Бартопіка. Бартопік – це одна з технік моделювання тем. Вона використовує трансформери для створення кластерів різних тем, а також зберігає ключові слова цих груп текстів для подальшого розуміння їхнього змісту. Основною перевагою є те, що будь-який етап алгоритму легко кастомізується під ваші потреби. Після того ми отримуємо зазвичай приблизно десь 300-350 кластерів. Попередній слайд. 300-350 кластерів тексту, тем, і зберігаємо для кожної теми приблизно 10 прикладів абзаців для того, щоб наш аналітик, тобто Сергій, міг їх прочитати, проаналізувати і написати моніторинговий звіт, який ви вже читаєте щочетверга. Окрім цього, Сергій також маркує ті тексти за конкретними мітками, які є важливі для нас. Тобто ми позначаємо ті новини, які стосуються війни, дипломатії російської, коли вони пишуть про західну загрозу, санкції і так далі. Цю інформацію ми використовуємо як фільтр, щоб відсіяти непотрібні нам теми, такі як спорт, культура, регулярні новини, регіональні новини, все таке. І останнім етапом нашого аналізу є виділення політиків, які згадуються в новинах. Для цього ми використовуємо модель для виявлення іменованих сутностей і витягуємо ці згадані персони. Це ми робимо для того, щоб створити оцей щотижневий графік з топ-10 основних політиків, які згадуються в російських новинах. Якщо коротко, це такий наш пайплайн, буду рада відповісти на ваші запитання, якщо такі є. Я думаю, там є одне запитаннячко в приваті. Сергій, якщо ти можеш глянути, що його прокоментувати, і на тому можемо завершувати. Зараз це питання, а під яким соусом подали обстріли Білгороду, так? В принципі, які були головні посили? Про те, що Україна б'є по Білгороду, тому що в неї нічого не виходить на полі бою.
Так, таким чином Україна намагається інформаційно перевести поразки на фронті в інше русло. Звичайно, експерти тут же заявляють, що це був наказ саме Зеленського для того, щоб нанести більше страждань російському народу, пояснюється також кровожерливістю українського керівництва режиму. Потім це подається також як один із аргументів про те, що війну треба СВО, як вони це називають, продовжувати до переможного кінця. Вони так підкреслюють правильності рішень, які були в лютому. Звичайно, вони не говорять, що удари по Білгороду це саме наслідок тих дій, які Росія вчинила в 22-му році. Потім вони підкреслюють цієї інформації про те, що Захід завжди ненавидив не лише керівництво Росії, а й мирних мешканців, тому Росії тому дозволяє Україні бити по Білгороду та надає для цього зброю. Ну і звичайно, вони підкреслюють, що ось дивіться, Росія б'є по військовим цілям, а Україна по мирним мешканцям. Ну і вони використовують ці новини, в принципі, для внутрішньої мобілізації, для того, щоб росіяни підтримували саме Путіна, підтримували його рішення, його кроки. Ось так перенаправляють цей інформаційний привід в русло пропаганди. Тоді виглядає, що більше питань немає. Дякуємо всім за увагу. Були раді розказати вам якісь деталі нашої роботи. Дякую всім.